Високі зарплати, продукти еталон якості та амбітні плани розвитку. Державне підприємство «Укрспирт» – одне з найуспішніших у своїй галузі не лише в Україні, а й за кордоном. Воно об'єднує понад 40 спиртових заводів. Цього разу на підприємство Львівщини з робочим візитом завітало керівництво «Укрспирту» разом з обласними урядниками. Говорили про питання приватизації та роботи підприємств. З приходом нового керівника Дрожжіна Олега та ініціативи профспілки ДП «Укрспирту» за останні 3 місяці заробітню плату по галузі було піднято на 45%. Сьогодні сировина, зерно нормально, робимо з зерна. Завтра буде міляса, без зупинки можна на мілясну схему переходити. Буде, скажімо, попит на питний спирт, підвищиться попит, будемо більше пити горілки, значить ми збільшимо потужність цих заводів саме в цьому випадку. Вузлівський спиртзавод – зразковий за якістю продукції. Тут виготовляють спирт найвищої проби – пшенична сльоза. Він значно переважає закордонні стандарти. Середня зарплата на підприємстві – більше 8 000 гривень. Ми працюємо, ми виготовляємо якісну продукцію. У нас немає проблем збуту, є прибутки. Ми в середньому в місяць, у нас виходить 4 мільйони чистого прибутку в місяць по нашому підприємству. Перший заступник голови Львівської обласної державної адміністрації Ростислав Замлинський каже, приємно вражений роботою заводів «Укрспирту». Нам дуже важливо забезпечити сировиною це підприємство, виходячи з точки зору місцевих агровиробників, особливо дрібних фермерських господарств. Логістика – 10-15 кілометрів. Тому возити зерно з іншої області і збільшувати собівартість немає змісту. Державне підприємство «Укрспирт» постійно розвивається. Після 6-річного простою у листопаді цього року свою роботу відновив Угерський спиртзавод. Вже зараз на підприємстві за добу виготовляють від 10 до 15 тонн технічної спиртової продукції. Ми своїми силами, завдяки трудовому колективу, щось перемістили з цеху на цех, якісь крани, які потекли, тобто якісь ємкості ми перевезли, і запустили цей технічний цех, цех технічних рідин. При тій би владі я би точно не запустив. Керівництво «Укрспирту» запевняє, на досягнутому не зупинятимуться. Техніку модернізують, зарплати піднімуть, обсяги видобутку спирту збільшать.